також чорна спортивна куртка буде вилучатися. Буде вилучатися вищевказана футболка. Нитки со следами бурого цвета. Да, видно. Вот, между подошвой. Объект исходи на волосы. Спортивний костюм, який ви бачили, запакований в картонну коробку. Кросівки чорного кольору, які знайдені були на балконі. Мікрооб'єкти схожі на волосся з кросівок. З кросівок. А також футболка чорного кольору. Гуляв з собакою, забіжала собака в кафе. Там эта дама сиділа, випивала, курила. Потім ми вийшли з собакою з цього кафе. Эта дама йшла ззаді, розмовляла, вийшла, спочатку не розмовляла по телефону. Потім, коли вже почав я продвигатися в сторону дому свого, вона ззаді йшла, розмовляла по телефону. Моя собака розвернулася, підбіжала к ній, вона її вдарила ногою. Я їй зробив замечання, говорю, що ти зробиш? Вона мені відповіла, по-другому. Я к ній підійшов, вона мене вдарила з лівої руки. Дал мне пощечину. Я недолго думая, дал ей в ответку с левой руки так же самое. Она упала, начала храпеть, кровь со рта, с носа. Ну, что? Недолго думая, я еще на нее 6 ударов по голове. Взял ее за туловище, отволочил в посадку и кинул камень на голову. Все. Скажите, вы сожалеете? Конечно. На тот момент, когда я уже увидел, что она уже, у нее кровь со рта, и она уже храпит, у нее глаза закатились, я тогда уже, не знаю, что сказать. Вы ранее были знакомы с этой женщиной? Ну, так чисто, привет, пока, все. Ну, круто, потом каждый вот так с каждым. Ну, что сожалею, что я так сделал, что не подумал о своих поступках, что оставил ее, ее ребенка без нее, а себя без своей жены и без ребенка, то же самое. 10 жовтня на лінію 102 надійшло повідомлення, що по вулиці Даніла Нечая, по вулиці Смузі виявлено труп невстановленої жінки з явними ознаками насильницької смерті. По приїзду на місце скоєння злочину була встановлена місцева жителька 85-го року народження з явними ознаками тілесних ушкоджень на обличчя, а також по усьому тілу. В ході проведення оперативно-розшукових заходів був встановлений місцевий мешканець 95-го року народження, який скоїв даний злочин. В ході проведення подальших заходів він дав правдиві свідчення по даному факту, що конфлікт них виник у разі неприязних відносин один до одного біля місцевого кафе по вулиці Даніла Нечая, після чого він наніс потерпілі близько 10 ударів в область обличчя, від яких вона втратила свідомість, та після чого він її затягнув до лісу Смуги. Далі він продовжив нанести тілесні ушкодження ногами та кулаками по обличчю, після чого кинув каміння в область голови та скрився з місця скоєння злочину. В ході проведення подальших заходів, в ході обшуку було виявлені сліди скоєння злочинів. А саме це були сліди крові на взутті та на речах. Дану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Санкція даної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі.